У парку національного відродження оновили освітлення пішохідної зони. Алеї протяжністю 160 метрів, розташованої паралельно до проспекту Степана Бандери. Зокрема, тут замінили 16 паркових опор із світильниками, а ртутні лампи на енергозберігаючі світлодіодні. В цьому році планується продовження проведення робіт по освітленню парків міста Тернополя. Зокрема, на сьогоднішній день завершена робота по освітленню алеї, яка йде паралельно до вулиці Степана Бандери. Це алея протяжністю 160 метрів, яка раніше була темною. Зараз там повністю встановлено освітлення, нові ліхтарі сучасні, і алея вже повністю освітлена. Ці роботи будуть продовжуватися і надалі, і в парку національного відродження, і в інших парках нашого міста. Ремонт вуличного освітлення триває і в селах громади. Зокрема, нещодавно воно повністю нове та сучасне з'явилося у селі Курівці. Перед цим завершено поточний ремонт в селах Малишівці і Іванківці, де зроблено поточний ремонт, тобто заміна всіх старих існуючих ртутних ламп на нові сучасні LED-лампи. І вже після завершення свят такі роботи розпочнуться в селі Черніхів. Тернопільська обласна організація Національної спілки письменників України відзначає 35-річчя із часу заснування. Майстрів пера нашого міста із ювілеєм привітав міський голова Сергій Надал і нагородив грамотами та цінними подарунками. Мені сподобалася фраза, про яку, до речі, тільки недавно знав, яка належить Бальзаку, який всі час говорить про те, що письменник існує тоді, коли має тверді переконання. Тому я впевнений, що тут є люди ті, які мають не те, що тверді, мають гранітні переконання. Люди, які працювали і працюють на Україну і на українців. І, власне, коли я говорю про те, що вам завдячуємо в тому числі і своєю державністю і незалежністю, я говорю про те, що ви стали тою такою мистецькою елітою і міста, і краю, і країни, за якою тягнуться люди. Горбатий міст відремонтували у Тернополі. Ремонт проводився в дві черги. Зараз повністю відремонтована проїжджа частина. Замінено деформаційні шви, зроблено ремонт асфальтного покриття. Причому робилося так, щоб якомога було менше проблем для водіїв. Буквально за декілька днів ремонт завершився. В подальшому будемо ремонтувати ще несучі конструкції, балки, але це вже не буде зачіпати водіїв, тобто рух перекриватися не буде. У Тернополі почали частковий демонтаж аварійного Гаївського мосту. Рух однією із його смуг перекрили. Проїзд іншою дозволений лише для легкових автомобілів. Впроваджена схема ОДР передбачає собою повне перекриття правої аварійної сторони. Рух буде проводитися тільки по лівій стороні в двох напрямках. Ширина дозволяє. Буде обмежено рух великовагового транспорту, буде проходити тільки легковий транспорт. Для цього вчора влаштували кільце, тому що на сторони від центру, для того, щоб забезпечити проїзд і заїзд на вулицю Гайову і погасити швидкість руху, якраз це для того і було впроваджено кільце. Зокрема, зараз відремонтована повністю вулиця Гайова. Вона є повністю проїзною. Також проведено ремонт Горбатого моста, для того, щоб машини могли проїжджати цією стороною. Роботи із часткового демонтажу аварійного мосту відбуватимуться поетапно. В чому складність виконання цього виду робіт? Тому що під низом проходить шляхопровід, залізна дорога. І прекрасно ми розуміємо, що працювати під час руху поїздів неможливо. Тому підрядник замовляє виконання робіт в управлінні Львівської залізної дороги. Йому надаються так звані вікна, коли не проходять маршрути поїздів. І під час цих вікон він повинен проводити демонтаж балок. Для водіїв великогабаритних транспортних засобів нагадують, що об'їхати цю ділянку можна буде через Львівську трасу, а також вулицями Миколинецька та Гайова.